Перевірка дозвільних документів перевізників відбувалася на міському автовокзалі «Південний». У водія маршруту «Одеса-Запоріжжя» виявили перші порушення. Першим було виявлено порушення, що даний транспортний засіб має прострочений протокол перевірки технічного стану транспортного засобу. Стан пневматичних шин незадовільний і технічний стан транспортного засобу виникає питання. На перевізника склали акт про порушення. Токи буде направлено в Укртрансбезпеку за місцем реєстрації автоперевізника. І там автоперевізника вже викличуть на розгляд даного порушення. Він вже буде свої пояснення надавати, чому так, чому він вийшов перевозити пасажирів, вирішив з просроченими документами. При перевірці документів у водія, який працює за маршрутом Дніпро-Одеса, інспектори виявили такі порушення. Він використовує автобус категорії М2, при дозволених категорії М3. Відповідно, це впливає на безпеку перевезення пасажирів і комфортність для пасажирів під час перевезення. Також перевізник порушив графік руху і також не ведеться облік робочого часу даного водія. Відповідно, ми як інспектори не можемо відслідкувати, як відпочивав водій, наскільки безпечне буде дане перевезення. Водії, у яких виявили порушення в дозвільних документах, відмовилися від коментарів. Водій Дмитро Сорокін працює на міжнародному маршруті Штефан Воде Покровськ. При перевірці його автобуса інспектори порушень не виявили. Постійно перед приходом на робоче місце перевіряємо документи, все составляють, перевіряють у нас механіки, все це і випускають на лінії. Старший інспектор Віталій Шибатковський каже, перевірка дозвільних документів у перевізників, які виконують міжобласні та міжнародні перевезення, відбуваються регулярно. За перший тиждень таких заходів у нас було зафіксовано близько 20 порушень. Були виявлені навіть нелегальні перевізники. Це ті перевізники, які взагалі не платять ні податків, не несуть взагалі ніякої відповідальності ні за пасажирів, ні за кого. Складені акти порушень надсилають на розгляд управлінню Укртрансбезпеки в тій області, де зареєстрований перевізник. Він може бути притягнутий до адміністративно-господарського штрафу у розмірі 17 тисяч гривень, розповів старший інспектор Олег Васьків. Богдана Будулуца, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.